Ты в таком плане? Ну, конечно, да. Если наберу для кого попало, наоборот. Все, мы с ним, значит, сделали. Ну, ага. Я так зрозуміла, оце тільки мова йде про тих, що писали люди. Ну це для початку, да. Перша двадцятка, це те, що ми за год б'ємося з нею. Виходить, по переселенню. По переселенню тут написано 17 цих людей, це у вас підручені, так? Так. А по даних, по карлику ми на 90 усього. Ні. По це ми робили доручення, щоб всі не каталися, то я їздив сам. А, зрозуміло. По переселенню в мене інформація, що там 14 учасників АТО. Це Михайло брав. Загальну кількість цих, виходить, 300 з лишнім, ну я зараз... А це вам коли списки надали? Катя мені надала в четвер. А раніше не надавали? Як не надавали? Ну, раніше надавали зі списки? В смісі, як раніше? Ну, чого тільки Катя тільки надала 2-3 дні назад ці списки? Ну, загальні. Загальні? Тільки направо, ну, да. Не наліво через мене? Тоді в мене не було такої потреби. Вірніше, як? Не було? Ну, потреба була в них. Потреби не було у вас, це зрозуміло. Чого? Ні, в кого потреба була? Потреба є у них. Ні, то ніхто мені списків не надавав. Чого? Чого ви не треба? А чого я повинна треба? А, ви не повинні треба. Ні, ну чого? Чого я повинна треба? Які ви рішення приймаєте? Рішення взагалі ніяких не приймаю. По цих землях рішення приймає головне управління. А хто готує документи? От готують які документи? Документи на виділення даної земельної ділянки, яка є вільна, розпайована, все. Хто робить? Чи підготовлює документацію? У нас підготовка, де вони скидають нам через електронку, через Докпроф. Заяви, а потім вже по заявах ми робимо пошук. Ні, ви не переключуйте. Хто готує пакет документів на Київ? Давайте ми так. Готуємо. Ви готуєте. Так, це ось три ділянки по Кагарлику. Це всі є, це що прикладені сюди. Так? Так, так. Так, значить, виходить, відмова була в зв'язку з тим, що... Там всі можливі причини. Землі, водного фонду. Це те, що по переселенню, так? Так. І по Кагарлику, і по переселенню, вони, в принципі, однакові. Це всім тим, що я бачу тут. На те, що або я забирав, або хлопцям приходило додому. Значить, там... зараз була 4-го числа нарада. Сказали, що підготувати ці всі земельні ділянки, що ще ніяких відмов не буде, що ми будемо давати схеми, наприклад, переселення. Схема і перекладений список учасників АТО. Ви вже будете звертатися. А яка буде схема формату? Формату я відвезла із 10 тисяч, сказали не таке. Щас то йдіть, я вам покажу, яке треба, щоб ви знали. Це ж ваш керівник? Де? Зараз я вам покажу, яке треба. Те було в п'ятницю. Ну, оце таке нам треба. Це бачите? Смирновки, це я таке тоді. Ну, да. Вже це, наші... такої, це такої форми треба. Це бачите, затверджено все. Це все є. Просто що зі слів, я не буду вам зараз це все показувати, зі слів вашого керівника, він сказав, що це ваші обов'язки підготовлять ці всі документи. Да, ви їх не підготовуєте. Це, ні, по-перше. Списки у вас нема. Списки є. Коли були взагалі вручення тут атошникам нагороди, все. Коли це було? Це було в тому році літом. А у вас ще досі списків нема. Так списки, по-перше, вони ж не повні ще до цього часу. Яка різниця, якщо у вас їх взагалі нема? Це ж ні, списки в мене є, чого немає списків? Нам сказали, що нема списків. Є. Вони списки появились різко, коли ми приїхали з Києва. От тоді у вас появились списки. Списки були ще на тому... То це чи є порушення? Яке порушення? Ну, що нема у вас списків, чи є це порушення? В якому смислі порушення? В смислі в прямому. Чому у вас до сих пір нема списків АТОвців? У мене є списки АТОвців. Є. Коли вони у вас з'явилися? Тоді, як дали доручення на нараді підготувати коли списки. Коли це було?
4 березня було на нараді. А раніше не було? Списки? Раніше в нас не було такого доручення. Бо вони вам не потрібні, я вас хочу. Доручення не було такого, нам не давали. А в усіх районах було? І вже документи всі подводили? Ні, в усіх районах, так же само всі райони готували. Так райони вже привезли. Вже на відео є, що райони всі звезли. Миронівка звезла, Біла Церква звезла. Хто там ще звіз? Тараща. А ви ще не звозите, бо у вас і списки. Вам списки тільки в березні дали. В п'ятницю. І, вам, і ви не вбачаєте в цьому ніякого порушення з вашої сторони? В п'ятницю я відвезла списки. Із схемами. Коли ми вже були? Чого раніше це не зробилося? Да. 4 числа нам дали доручення це все зробити. Я вам розказую ще раз. У цьому є ваше порушення, перевищення вами, службових обов'язків. На це пишеться заява про відкриття кримінальної справи. Ну, то буде вона писатися. Це ваше є порушення. Це не їхнє є порушення, а ваше. З усіх районів вже люди підготовили, а коронавірус... Ви кажете, що це було 18-го числа. Яке 5-те число було? 18-те. 18-те число було. 4-го ви отримали наказ. 4-те число, 18-го. Нам сказали на протязі 2 недель привезти. Він каже, вже догани виписані. Та нічого, я вже з вашим 3 райони тільки здали, як я відвозила. То ми ж були... То вже на вигодне документів. Вже на вигодне документів. Там вже тільки підписати йому і все. Правильно? А ми ще й досі неправильно привезли. У нас вже все зроблено, все. Давайте ще, які, якщо... Та ми приїхали сюди, Андрій теж нічого не знає, розказує нам дуже, бо такі класні кривого показує, як субпеті продавали. А там на здоровому форматі. То на здоровому форматі я ж теж таки привезла. Я наскільки чоловік? Да. Хороше, на всіх людей це те саме, що у вас є. 350 чоловік. Тобто на, у нас вже буде... Вже там буде вирішуватися. Так, звичайно, це буде вирішувати. Паша, я тобі як говорив? Тобі не 15 років? Забувайте наївність. Давайте скажіть з того, що ми 2 роки від'їздили взагалі просто так. Значить, я вам розказую, що треба робити. Міша, я тебе переб'ю. Значить, що я розказую, що робити? Про те, що ми говорили. Пишеться, визивається поліція, пишеться заява на даного керівника про відкриття кримінального провадження, хай проводять службову перевірку. Чому до цих пір не було цих списків, чому ви проснулись тільки в березні, і хай розбираються. Все, це буде правильне рішення. Ви ж недавно на цій посаді? Ну да. Так. Да. А ви працювали в сфері позаземній? Да. Ну, то ви дужні знати цю кухню. Я працювала головним архітектором. Ви ж у Ржищі працювали? Так. Ну, я справки про вас навіть. Якщо не пішло, можна писати спочатку Київ на обласну військову дільницю. Ні, просто вам довіряють. Ви розумієте? Я не довіряю. Можете не довіряти. Я вам розказую, що треба робити. Ви розказуєте, що ми вам довіряємо. Ти розказуєш, нічого не будемо писати. Я вам розказую, що треба робити. Якщо ви почали це робити. Я питаю за механізм. Як, то, це, що ви списки подали, це нічого не значить. Нам треба оце туди їздити. Чи як? Не треба. Ні. Сказав, що ми пишемо тут клопотання, здаємо документи. Ми самі будемо відвозити. Це той керівник області сказав, що так должно бути. Але відповідь не треба 30 днів дати, 10 днів. Ну це інтересується сам процес його. Мене розказав сам процес. Вони готують списки, а ви розказали, що ви відвезли туди списки. Зачем туди ті списки? Ну, відвезли туди. Ви ж так списки ж. Мені ви сам говорите, процес. Що як воно на сьогоднішній день ми вовремя не відвезли, всі відвезли. Люди ні, питають. Ну, про... Ні, я говорю, я вас питаю, як вас побатькою? Ольга Володимирівна. Володимирівна, дивіться, я вас питаю про те, що у вас не було, у вас списки появились у березні. Появились вони у вас чого? Тому що ми поїхали на Київ. Ні, і вони у вас появились. Михайло Іванович, коли я вас списки брала? Не тоді, коли їхали в п'ятницю на Київ, вони були вже тиждень готували документи. Так що не треба цього говорити, що я, як ви поїхали. Я, по-перше, я не знала, що хтось поїхав на Київ. Ну, ми б не зайшли, до вам не сказали, вибачте. Будемо в слідуючий раз сказати, що ми що поїхали ви на Київ. А що ви вроді, я щось, я вас перший раз бачу, і ви, наче, мене хочете в чомусь звинувати. А тепер розкажіть оцей процес, бо я не можу. Як воно тепер воно повинно бути, як воно є? До кого підходить? Що нам треба робити? А хто тобі що скаже? Ти що, хворий? Я що ви з таким сарказмом хто скаже? Люди 2 роки ходять у нас пачками бумаг. 2 роки ходять. Я 4 місяці, як на цій посаді. То звільніться. Звільнюся. Ну, то звільніться, як ви 3 місяці тільки на цій посаді. А чого ви? А нормальна людина, яка працювала скільки? 12 років чи скільки? Да. Да. Чого її звільнили? А вас поставили, а вас ви 3 місяці. Нормальну людину? Нормально. Ну то хай би нормальна людина проходила. Ми знаємо, як вони проходять. Да? Прекрасно знаємо. Ну, нормальна людина дуже не знає. Кому там що нам треба робити? Ну з чого не починати? Значить, давайте писати клопотання. Сьогодні пишіть.
пишіть. Так, хорошо, ми напишемо. Ви теж учасник АТО? Ні. У нас вільні ж слухання, я прийшов послухати. Пишемо клопотання, далі що? Значить, пишете клопотання, все ми пишемо вже в тому форматі, що сказали із фотоплана. Нам їх вернули, сказали, що, що то піде водовідведення. Ми самі пишемо, що відготували. Значить, в тому форматі, що сказали, що то не такий був. Тепер, якщо будемо вважати, що він такий, пишіть, я сама особисто відвезу. Ми напишемо клопотання. Зараз спуститься до вас, подивитися ці земельні ділянки, чи можна їх надавати чи ні? У мене є, я дивилася, якраз ті ділянки вільні, що, да. Це, що тут. Вони вільні, але нам приходить відмова, що це землі водного фонду, що да, це да, взагалі не можна давати землю. Сіножатні чи як? Четвертичні землі водного фонду. Земля знаходиться в Таращанському районі, в селі Переселення. Це моя, оце що люди називають. Ви хочете мене в цьому дуже звинуватити? Ні, ні, ні. То що нам треба робити? Бо ми туди поїхали, нам сказали, що всі питання ви туди їздять, вирішайте на місці. А на місці нічого не вирішують, не вирішують. Зачем чоловік буде питати? Як там треба подати той ту землю? Хто це? Чому? Київ знає, що це водовідведення, а ви цього не знаєте. Об'ясніть мені. Київ пише, це Атмоска, Галіма Атмоска пише. То, а що треба для цього, щоб, щоб було? Це ви дивитеся ну, на цю землю, що вона, від чого вона? У вас же є якась документація, там написано, що, допустим, якщо я великий, то в мене написано, що я великий. Якщо є там земля, що вона від водовідведення. Ну так це не може знати архітектор такої інформації. Це знає тільки Київ. А чому? Що непонятно вам? Публічна карта Кролицького району. Ще такий вопрос. Сроки оформлення документації, щоб ви відвезли на Київ? Ми пишемо заяву в Київ. Я завтра відвезу. Давайте сьогодні пишіть заяву вже. А снімки? Я сам себе. Які снімки? А другі? Об'явлення є. Ви будете перезвонювати? Ні. Там я подала списки на Київ, там телефони є. Зможете самі телефонувати. А до них треба дозвонити. Вони, вони ж всім же приходили відмови, все, може хтось вже й не займається цим, може закинув це все діло. Це ми повинні пояснити, що образа чи... Ну, позвоним потім образа. Ну, проще кажу, 4 числа, в збіженні от цих скандалів, які не оставили в Держгеокадастрі, будете йти, каша тянеться вже 2 роки. Вони прекрасно розуміють, що довго тянуться нікому. Вони зібрали такою... Такий ход. Я не знаю, чим він закінчиться, що вони скинули на район. Хоча, коли ми через там році їздили туди, нам сказали, що район ніякого відношення немає. І ми приходили в район тоді. В районі зараз немає відношення. Ну, ми подаємо документи, а потім, якщо там на щось качили, потім вже починаємо вже рішувати. Давайте так, десь пишемо час клопотання, де 2 неділі да. Чекаємо, якщо немає результату. Ні, значить, десь ні, вже ні, вже забави, ні, ні, забави, ні, ні, поки вона наготує. І все. Я думаю, що нічого такого не буде, що відмов не буде. По-перше, треба узнати, чи, щоб повинно бути затверджено якби, керівником, що ці землі є вільні. Це, по-перше, треба що зробити, щоб був такий документ, що даний керівник дає вам відповідь, не перебивай, що ці землі є вільні. Якщо є цей документ, і вам він наданий, що ці землі вільні, от потім починається весь процес. Так зараз воно все подасться, вам скажуть, землі вільні, подадуться туди, там скажуть, що землі не вільні. Значить, вам треба звернутися по даному питанню туди, чи відповідні задані землі вільні, от тоді ви сформовуєте ці документи і подаєте на Київ. Все, дуже просто. Чи я неправильно кажу? Правильно. Можемо подивитися, чи вільні ці землі. Я тобі розказую, є з тебе запит, тобі надали відповідь, потім сформуються документи, подаються на Київ. Все, дуже просто. Ну, зараз от кажу, я вирішую, Ми зараз пишемо клопотання. Так. Потім, якщо нам відмова, ми не думаємо про, ми пишемо на всіх керівників, які тут, прокуратуру. Пишіть, хоч не можете зараз писати, я ж ми не будемо, ми бачу, не зрішли, що... А які зробки ви запити зглянете, щоб бачити, ще вільна ділянка чи ні? Будете контролювати всі процеси. Давайте пишемо клопотання, я сама відвожу, ви їдете зі мною, якщо хтось один поїде. Щоб проконтролювати, щоб не було такого, що хтось прийшов і буде звинувачувати, незрозуміло за що,
Бастер... Абсолютно нема за що. Шо? А що, за що ви мене звинувачуєте? Ну, за те, що всі кричать, що ви звезли в оплову, вже все є. Ваш керівник, зафіксовано, все навідано, буде опубліковано. Він сказав, що ці питання займається район і готовий всі документи. Ви на даній посаді заходите з нового року і ні жодного шагу не зробили. Але списки вам попали у березні. Що я неправильно кажу? Що я неправильно вас звинувачую? Піднімати питання, щоб ми готували ці списки схеми в березні. Скільки ви їх підготували? Як скільки підготували? Є хоч одні списки? Всі підготовлені списки відвезені в Київ. Ну, пише було питання, і ждемо результати. Що ну там? Всі вільні земельні ділянки, я вашому керівнику спілки скинула ці схеми, де вони були. Всі є, по всіх селах. Є такі села, де учасників АТО немає, ділянки є. Я думаю, що на всіх не хватить землі. На всіх 350 чоловік не хватить. Ну, це мені ж, але ж сама списка не придумала, дали ж мені те, що я можу. Пишіть по питання, копії документів, тоді я сама викладаю, пішов із цього. Це ті, що негодні, докладенки, що... І вони просто масово зараз 300 годин. А тепер, якщо правильно розібратися, по якій земельна ділянка, на другій кварті, вона не має права. Немає, якщо людина дасть... А їх вже не перевірили ці списки, в кого є, а в кого немає. Давайте ці списки, хай вони будуть, ми будемо перевіряти, в кого є, хто право використав, клопотання всі хай пишуть. Тому тепер є питання. Віктор Михайлович. Тоді ми ще можемо перепровірити, Я вибачаюся, ви спеціаліст по земельних питаннях, чи мені просто надали? Я питаю тільки. Ні, мені просто потрібно, я ж теж буду, ну як виясняти. Що ви будете висять, про мене? Чи ви так предвзято прийшли, чи вас хтось найняв, чи що мені? Мене не треба нанімати, мене запросили люди, от оці люди запросили. Якщо вас цікавить ця інформація. З громадської організації чи особисто? Я можу приходити як громадянин. Є закон про громадський контроль, ні, почитайте. Ні, і тут не треба нічого придумувати. Можуть любий прийти. У мене відчуття, що у вас є спеціальне знання. Навіть догадуюся. Це таке. Петя, як тебе побачити? Петрович. Петро Петрович, хто мене сюди запросив? Громада. То напиши мені, бо мене. Я знаю. Хорошо, добре. Давай. А це... Можу теж не запрошувати. Людина може сама прийти на любе засідання. Ну, я вже не пишу. Це перший день же на світі. Ви ж в курсі, що вам об'ясняють. Тут ваш зразу думка така, нанімають, щось роблять. Що я тут 4 місяці виконую. Я знаю. І ще нікому нічого поганого не зробила. Я знаю. І ви хочете звинувати в тому, що... Повірте, я знаю більше. Що ви більше знаєте? А дата сьогодні яке? То скажіть при всіх, що ви більше. То нашу, я лучше покажу. Що ви? Бачите, нас тут скільки? 15 чоловік? Я ще 15. А там зараз стоять теж 15, тільки в галстуках. Вони ждуть, поки ми вийдемо? Да. Треба таке дуже діло. Ну, да. Пишуть, докладайте до свого. Я вам дала ваше доложення. Я даю добро.